Те, що за два місяці пережив цей хлопець, більшість не може навіть уявити. За свободу України тернопільчанин Руслан Карпюк стояв ще на Київському майдані. Згодом добровольцем пішов захищати східні її кордони. У день, коли почалися жахіття, частина Руслана тримала оборону під Дебальцевим. З неба пішов мінометний дощ. Далі він добре пам'ятає яскравий спалах та жахливі крики поряд. Я впав, рука затерпла. Пробую, рука є. Піднімаю вище, дірка. Та кірка просто коло мене лежала. Нога заніміла. Хочу шевелити ногою, бірцем шевелю. Наче нога ще на місці. Я до свого цього полім'ячка говорю, Мар'яна, відсунь від мене. Бо на мене Андрій впав. Ми на нього говорили там, гроза. Йому голову рознесло. Наступних три дні в пам'яті не лишилися. За цей час хлопцеві вже зробили 4 операції, 2 з них у Харківському військовому госпіталі. Отямився Руслан на лікарняному ліжку в Вінниці. Перші думки, думок практично взагалі не було. Були ужасні болі. Вибухом міни солдату по плече відірвало руку та сильно пошкодило ногу. 2 тижні він провів у реанімації. У Вінниці пережив іще 9 операцій. Там, де була рука, загоюється рана. Ногу ж лікарям вдалося врятувати. Сподіваюся, що місяців через 8-10 буде забрана металоконструкція, апарат зовнішньої фіксації, і він буде пересуватись без допомоги допоміжних засобів. Тепер Руслан іде на поправку. Жартуючи, каже, сидіти і стояти доводиться вчитися, як малій дитині. А поряд із сином завжди його мама. Перший тиждень – це, звичайно, був тиждень сліз, крику. Сиділа на таблетках, не їла. З часом до біди пристосовуюся день за днем. І так уже більше 2 місяців ми знаходимося в клінічному центрі. Попри пережите, солдат і далі рветься в бій. Якщо от зараз мені, що от все ставаю на ногу, на тобі руку, якщо б мене вертали в мою іменно бригаду, з якою я проходив підготовку, з якою ми тренувалися, з якою ми приїхали, я да, я згодався. Родина вдячна волонтерам та персоналу лікарні. Кажуть, завдяки їм не мають ні в чому потреб. А свого лікаря Руслан називає другом та братом. Та от для подальшого повноцінного життя герою потрібен протез руки. Ті, що пропонує держава, безкоштовні, але не функціональні. За кордоні ж вартують більше 100 000 євро. Україна таких протезів, які потрібні для Руслана, не виготовляє. Маємо на увазі протез, який він може бути допоміжний, робочий, не такий звичайний протез. Тобто не для того, щоб кофту? Не для зовнішнього вигляду, а щоб він себе поважав повноцінною людиною. Для тих, хто готовий підтримати солдата, відкрили благодійні рахунки. Допомогти Русланові пропонують і вінничанам. У п'ятницю, 21 листопада, у Роял-пабі виступатимуть гурти, грамофони та фанфари Купала. Гроші за вхідні квитки віддадуть на протезування хлопця. Музиканти тривалий час їздять військовими госпіталями України, тож кажуть, не з чуток знають про проблеми поранених вояків. Ці люди захищають країну. І ми не можемо стояти осторонь, коли таке відбувається. Хочемо зробити такий, може, неординарний концерт, тому що разом поєдналися і фольк, і джаз, і рок, і рок-н-рол. Репертуар хлопці підбирають ретельно. Певні, він відвідувачів не розчарує. А 50 гривень, віддані за квиток, наблизять пораненого бійця до одужання. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».